дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І до новин. Масові отруєння дітей на Миколаївщині продовжуються. Про це на своїй сторінці повідомив речник обласного управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. Вночі до Очаківської ЦРЛ доставлені 6 дітей віком від 3 до 12 років. Двоє в стані середньої тяжкості, четверо легкої. Усі з ознаками харчової токсикоінфекції. Діти приїхали відпочивати з Львівської області. На 12.50 у лікарні знаходяться дві дитини з цієї групи. Четверо дітей в задовільному стані під розписку батьків виписані. Щодо отруєння групи дітей у Коблевому, усі вони виписані. Їм рекомендовано амбулаторне лікування. Зараз діти в дорозі додому. За час комісії нових, що поступили, немає. Після тривалого перебування в зоні антитерористичної операції повернулись до Миколаєва бійці Національної гвардії. Хто зустрічав захисників батьківщини, відомо нашим журналістам. Біля контрольно-пропускного пункту військової частини вели людно. На своїх чоловіків та батьків чекають найрідніші люди. Вони не бачили їх останні 2 місяці. Я вообще жду мужа, да? Папу ждем. Мы очень сильно за ним соскучились, его долго очень не было, как говорится, то ждем, очень сильно ждем. 2 місяці, як на ротації, чекаємо, дочекали, так само і чекаємо, очікували, що буде завтра, але сьогодні, тому дуже швидко все зробили, улюблені страви підготували. На території військової частини також підготувалися до зустрічі з побратимами. Військові шокувалися під акомпанемент оркестру. Командир частини оголосив подяки та вручив почесні грамоти бійцям, що відзначилися найбільше. Після офіційної частини – зустріч з рідними. Віктор Безверхній – один з тих, хто повернувся додому. Це вже його 4-та ротація. Наша частина виконала всі службово-бойові завдання, які були поставлені перед нею, у повному обсязі. І, слава Богу, повернулися всі живі-здорові без втрати. Тепер бійці служитимуть вдома та чекатимуть наступної ротації. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції загострилась. Порівняно з попередніми днями, російсько-окупаційні груповання дещо зменшили кількість обстрілів. Проте ворог все частіше застосовує зброєння, калібр якого перевищує 100 міліметрів і, відповідно, заборонене Мінськими домовленостями. Як наслідок, один український військовий отримав бойову травму. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Вчора до обіду бандформування накривали вогнем селища Калинове. 6 разів з різних видів зброї били по опорних пунктах Збройних сил України на Луганському напрямку. А вже після 18-ї години активність ворога перемістилася на Приморський напрямок. Тут з мінометів калібру 82 мм бандити обстрілювали українські позиції неподалік Старогнатівки і Талаківки, а 120-мм міномет застосували в районі Водяного, Павлополя та Гнутового. Крім того, вчергове демонструючи свою зневагу до Мінських угод, близько 21-ї години бойовики били по укріпленнях сил АТО із реактивної пускової установки «Град Партизан». Щонайменше 27 снарядів лягло в районі Широкіного і 15 поблизу Водяного. На Маріупольському напрямку зранку бойовики з установки ПКМ відкрили вогонь по позиціях Збройних сил України. Використовуючи трасуючі набої, противник навмисно підпалив сухостій на полі. Вогонь швидко дійшов до будинків мирних жителів. Не чекаючи на пожежників, морпіхи допомагали людям гасити полум'я всіма доступними засобами, зокрема і саперними лопатами. Приблизно в 10 ранку почався обстріл по нашій позиції з ПКМ. Тобто приблизно в районі Короба вони вистрілили, потім успокоїлися, можу сказати. І буквально через часа півтора почалась пожежа біля кладбища. Вона, вроді би, спочатку незначительно почалася, але потім ми замітили, грубо говоря, можна сказати, трьох ворогів. Казав, вогонь досягав 3 метрів приблизно. Ми там, грубо говоря, безполезні були. Ніхто з мирних жителів не постраждав. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 16 разів порушили перемир'я. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.
Голова Держрибагентства України Ярема Ковалів звітував за два роки своєї роботи перед відставкою. Він наголосив на основних надбаннях реформи рибоохоронної галузі. Проте із такими висновками не погоджується начальник Миколаївського рибоохоронного патруля Михайло Синиця. Своїми думками він поділився з представниками мас-медіа. Лише місяць тому Миколаївщина згадується на сайті Держрибагентства як одна із кращих за показниками роботи першого півріччя поточного року. Але начальник Миколаївського рибоохоронного патруля Михайло Синиця зазначає, гарні результати роботи не завдяки реформі, а лише завдяки сумлінній праці колективу. Адже жодних змін у матеріально-технічній базі патруля не сталося. І зарплату у 10 тисяч гривень інспектори не отримують. На самом деле сегодня зарплата главного державного инспектора составляет 3801 гривну. Проведного и старшего инспектора 3352 гривны. Это очень важное замечание, потому что мы единственное, чем можем стимулировать, какими-то премиями людей, и это как бы мотивация для их правильной, честной работы. Зі слів колективу Миколаївського патруля, нова техніка, яка є на паперах, і ржава та зношена на 80% та підлягає списуванню. Начальник відділу матеріально-транспортного забезпечення Вікторія Бушмельова розказує, кілька плавзасобів і досі не мають документів, а отже, виходити на воду їм не можна. Михайло Синиця зазначає, за 11 місяців його роботи найвище керівництво галузі не поспішало дослухатися до проблем однієї зі своїх структур. Я на сьогоднішній день дуже неудобний и подчиненный для РМ Богдановича Ковалева, потому что только собираясь приходить на эту должность, я ему заявил сразу, что я остановлю все, что только можно остановить. Хватит. Можно жить по-другому, можно действительно не просто говорить слова, а можно эту реформу действительно сделать реформой. Начальник патруля не розуміє і сенсу діяльності Чорноморського басейного управління, яке об'єднує три південні регіони. Завищені показники роботи та скандали із затриманням працівників зазначеної структури у цих фактах Держрибагентство не вбачає проблем. Тож у Миколаївському рибоохоронному патрулі вважають, якщо реформа і мала результати, то спрямовані не на покращення роботи самих патрулів. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Безладно припарковані автомобілі та нерегульований рух транспорту на курортах заважають рятувальникам виконувати свою роботу. Співробітники Миколаївської служби з надзвичайних ситуацій організували практичний експеримент в курортній зоні села Коблеве. Відтак вкотре нагадують водіям, від їх добропорядності може залежати чиє життя. Рятувальники навідались до найбільш завантажених та популярних місць відпочинку. У годину пік пожежний автомобіль вирушив до місця умовної пожежі без супроводу представників поліції по вулиці Морська та проспекту Курортному. Через наплив відпочиваючих проїзди до баз були перевантажені. Пробитися через потік людей та машин було важко, а деінде і взагалі неможливо. Громадяни реагували на сигнальні звуки, але прибирали транспортні засоби неохоче. Велике кількість людей сьогодні день приїжджають провести свій відпочинок на морі. Скапливається багато транспорту, людей в зоні відпочинку. И данный эксперимент заключался в том, чтобы проверить, насколько оперативно может сработать пожарная охрана, проехать пожарный автомобиль в зоне отдыха Коблева. Как показала наша проверка, что на сегодняшний день это очень проблематично. Рятувальники Миколаївщини звертаються до органів місцевої влади, приватних підприємців та громадян, які відвідують курортну зону. У справі порятунку людей та збереження матеріальних цінностей кожен відіграє значну роль. Уважаемые автолюбители, на сегодняшний день стоит проблема по поводу проездов. И хотелось бы, чтобы вы всегда соблюдали правила дорожного движения. Услышав тревожный звук сирены и синий проблесковый маячок, пожалуйста, уступайте место для оперативного транспорта. Поверьте, от этого зависит чья-то судьба, чья-то жизнь. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаїв. У будинку художника відкрилась виставка, приурочена пам'яті великого миколаївського митця-портретиста Володимира Ольшанського. Які картини були представлені та які теми зобразив автор ще за своє життя, дивіться далі. Національні та патріотичні мотиви, а також історія – все це об'єднала виставка відомого портретиста нашого краю. Тут представили його 14 найвідоміших робіт. В цей раз, через 10 років, я зробила виставку, яка просилась просто. Первая мысль была, конечно, показать эти работы городу, потому что он 5 лет над ними трудился, и работы достойные, и мне очень хотелось, чтобы город увидел, хотя все знали прекрасно, что Ольшанский мой портретист лучший в городе.
Володимир Ольшанський був одним із відомих художників-портретистів нашого краю. Працював в таких жанрах, як графіка та живопис. Був членом спілки художників України та неодноразово відзначався грамотами та медалями. Творчим самовираженням стали картини із зображенням Сибіру та Афганістану. Вдова художника ділиться. Найулюбленішими темами були діти, квіти, жінки та церкви. Він же єдиний художник із нашого міста, який був в Афганістані, причому во время войны, и который писал эти работы, потому что он 2 месяца в Кабуле даже преподавал в университете живопись, там у них не было преподавателя. Просто на коленях он сидел и делал рисунки, записывал тех, которых через 2 дня потом половину расстреляли там. Но дело в том, что он был мощный портретист, и поэтому вот эти портреты достойны его кисти, я рада, что город увидит. Любителів творчого спадку митця на виставку завітало чимало. Кожна картина художника відображає глибинний підтекст та проникнення в характери. Але, так би мовити, серцем експозиції стали полотна «Зима» та зображення письменників і гетьманів українського народу. Конечно, больше всего нравится картина, где они с супругом счастливые. И хотя на улице зима, в их глазах весна, видна любовь, видно уважение к друг другу. Эти 2 человека друг друга поддерживали. И я так думаю, что именно потому, что друг друга они так поддерживали, появились на свет эти прекрасные картины. И особенно исторические портреты мне понравились. И, конечно, мне как философу ближе всех сковорода. Тем более, что гетьман, как он его назвал, это оправдано. И вот мне очень понравилось, что на этом портрете его самая знаменитая, пожалуй, работа – это «Алфавит или букварь мира», его книга. Так портреты, как писал Володя, мало кто уже сейчас может писать. Вот немножко здесь картин, совсем немножко, правда же? Но какие они мощные, как чувствуется мастерство художника. Як це здорово. Експозиція триватиме до 24 серпня у Миколаївському будинку художника. Анна Зінченко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.